Мама дівчини Ольга Меуш розповідає, після того, як донька стала повнолітньою, зіткнулися з проблемою, де взяти гроші на лікування. На однорічний курс замісної терапії потрібно 400 тисяч гривень. Грошей немає. Каже, має бути державна програма, яка гарантуватиме безкоштовне лікування дорослих пацієнтів з таким діагнозом. 9 серпня Міністерство охорони здоров'я буде подавати бюджетні карти в Міністерство фінансів для затвердження бюджету для дорослого населення з первинним імунодефіцитом, тобто від 18 років. Бо до 18 років діти забезпечуються, а після 18 років дитина стає з її сім'єю сам на сам з проблемою. До цього часу кошти на дорослі населення не виділялися, але ми добиваємося, щоб було центральне забезпечення замісною терапією. Тому що до цього часу держава скидала лікування таких дітей на місцеві бюджети, але це є дуже проблематично, тому що не кожен місцевий бюджет може виділити кошти. На відміну від багатьох інших рідкісних захворювань, первинний імунодефіцит можна успішно лікувати. Але, як каже обласний дитячий імунолог Любов Дмитраш, лікування дороговартісне, тому без підтримки держави просто не обійтися. В Тернопільській області на сьогодні 15 дітей з діагнозом первинний імунний дефіцит. Шестеро з них потребують замісної терапії. За словами Любові Дмитраш, доросле населення через відсутність державної програми не лікується. Оця проблема з дорослим населенням виникла буквально за останні роки. Через те, що коли дитяче населення не було забезпечене імуноглобулінами в повному обсязі, значить, ці діти дуже часто не доживали до дорослого віку. Вони не переходили в дорослі пацієнти і проблеми не існувало. Ну, відносно, так скажемо. Але тепер, коли ми маємо можливість тих дітей адаптувати, і вони, по суті, ведуть здоровий спосіб життя, і вони мають здоров'я, вони переходять в доросле населення. Але терапія залишається і подальше, і вона повинна проводитися. Коли не проводиться ця терапія, виникають дуже серйозні проблеми з здоров'ям. І тому просто шкода нам нашої праці, праці батьків, праці тої дитини, бо ті діти адаптовані, вони знають, як себе поводити, вони знають, як жити з таким діагнозом. І коли вони виходять в доросле життя, це дуже великі ризики для них далі. Вони, по суті, не хочу так казати, але життя закінчується. Доцент Любов Волянська добре знає історію дівчини з рідкісною недугою. Каже, такі, як вона, нині входять у доросле життя без ліків. Зараз лікарі і пацієнтів з первинними імунодефіцитами, іншими, тому що їх на сьогоднішній день є дуже багато, ідентифіковано на сьогоднішній день 360 генів різних, і таких діток з іншими імунологічними проблемами, які потребують імунної терапії, є багато на Україні. І ось сьогодні вони об'єднуються, тому що їм завтра також може стати 18 років, і вони стануть перед цією проблемою свого життя і існування. Об'єднуються в групу для того, щоб якось спонукати наших державних мужів до впровадження програми для дорослого населення, для цієї імунозамісної терапії. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини.